Які ваші докази? Чи задовольнить суд апеляцію Юлії Кузьменко? Несправність чи помилка пілота? У Росії розбився новітній винищувач п'ятого покоління. Смутна свята. В Україні очікують мокрий сніг, куртовини та ожеледицю. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. В ці хвилини починається засідання суду, який має розглянути апеляцію військового медика-волонтера і дитячого хірурга-кардіолога Юлії Кузьменко. Вона одна з підозрюваних у справі про вбивство Павла Шеремета. Минуле засідання мало відбутися у п'ятницю, але не з'явився прокурор. Тоді Кузьменко заявила, що залишатиметься на лаві підсудних. Силовикам довелося штурмувати приміщення суду, щоб вивести підозрювану до СІЗО. Напередодні суд залишив без змін апеляцію іншого підозрюваного Андрія Антоненко. Він перебуватиме у СІЗО до 8 лютого. За твердженням прокурорів, Антоненко нібито зберігав у себе вдома беззаперечні докази своєї причетності до злочину. Залишки вибухівки ідентичної до тієї, яку підірвали машину журналіста. Антоненко називає цю версію вигаданою, каже, знайдена у нього міна була вихолощена, тобто без вибухових речовин і придатна лише для фільмування. 7 обстрілів українських позицій зафіксовано на Донбасі минулої доби. Російсько-окупаційні війська атакували з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Ворог відкривав вогонь поблизу Лебединського, Старогнатівки та населеного пункту Південне. Минулося без втрат серед українських військових. Сьогодні на сході зафіксували один ворожий обстріл поблизу Березневого на Донеччині. Міністерство закордонних справ, Євросоюз та ООН засудили запуск залізничного сполучення між окупованим Кримом та Росією. Потягову переправу, так званим Кримським мостом, побудували без згоди Києва із грубим порушенням норм міжнародного права, зокрема Конвенцію ООН із морського права, йдеться у повідомленні МЗС. В ЄС дії Москви назвали ще одним порушенням суверенітету і територіальної цілісності України. А в Євросоюзі нагадали, що Керченський міст обмежує прохід суден через Керченську протоку в українські порти Азовського моря. Україна в рамках обміну полоненими зможе звільнити тих, кого не вдалося 2017 року. Про це за підсумками скайп-конференції повідомила представник України в гуманітарній підгрупі ТКГ Валерія Лутковська. За її словами, обмін полоненими відбудеться до кінця цього року. Нагадаю, Україна сподівається забрати своїх громадян, які, зокрема, після Іловайська і Дебальцевого перебували у полоні. За результатами засідання тристоронньої контактної групи було нарешті досягнута домовленість стосовно проведення взаємного звільнення осіб до закінчення цього року, як, власне, і було домовлено під час Паризького саміту в нормандському форматі. Я дуже сподіваюся на те, що найближчим часом ми зможемо це зробити. На сьогоднішній день ми остаточно дошліфовуємо списки для того, щоб максимально швидко до кінця цього року дійсно здійснити цю процедуру одночасного звільнення осіб. Тим часом 9 років в'язниці просудили ватажкові терористичної диверсійної групи ЛНР на прізвисько Мордвін. Вирок виніс Сватівський райсуд Луганської області. В СБУ повідомили, лиходія затримали у Харкові 2 роки тому. Під час трусів вилучили 600 грамів вибухової речовини, гексоген, електродетонатори, пістолет та набої. За даними слідства, Мордвін був командиром так званого підрозділу КДБ ЛНР. Його завербували представники російського генштабу. Бойовик мав завдання здійснити низку терактів на підконтрольній Україні території. Слідчі ДБР перевіряють рятувальників Луганської області. Проводять досудове розслідування щодо неналежного виконання службових обов'язків посадовцями ДСНС. Не відкидають, що саме їхня службова недбалість могла призвести до загибелі 4 пацієнтів Старобільського обласного психоневрологічного інтернату. Раніше омбудсмен Людмила Денісова повідомила, що в установі немає жодного лікаря-психіатра, а також відсутня ліцензія на впровадження діяльності з медичної допомоги. Далі розповість Ігор Левинок. План евакуації відпрацьовано з персоналом, інструктажі проведено.
Чому так сталося, з'ясовує слідство. Ось так лаконічно рятувальники пояснюють, чому внаслідок пожежі у психоневрологічному інтернаті загинули четверо людей. Трагедія сталася у місті Старобільськ на Луганщині. Зайнялося близько 9-ї вечора у палаті на першому поверсі. Вогонь швидко поширився корпусом. Пацієнтів евакуйовували рятувальники та медперсонал. Троє людей ушпиталили. Діагноз у всіх отравлення угарним газом, отравлення продуктами горіння. Значит, один больной был в крайне тяжелом коматозном состоянии. В отделении реанимации своевременно и в полном объеме была оказана необходимая медицинская помощь. Больные пришли в себя. На момент пожежі в приміщенні перебували близько 130 осіб. Поки персонал закладу і поліцейські евакуювали пацієнтів, працівники ДСНС гасили пожежу. За словами рятувальників, на початку грудня на території закладу відбулися навчання з протипожежної безпеки. Втім, врятувати людей на практиці не вдалося. У нас ще нету ніяких результатів, ніхто вам нічого говорити не буде. А де керівник? Нема керівника. Давайте виходіть. Згодом керівниця закладу таки вийшла до журналістів. Своєї провини в трагедії вона не визнає. У нас 20-го були перевірка пожежної сигналізації 20 ноября. І 11-го були у нас учення. Ми вчили підопічних, і вже не перший раз, як в випадку надзвичайної ситуації виходити. Вони всі дружно вийшли, МЧС присутствував. Вони вийшли сюди всі на, як говориться, на площадку. Вот. Їм прочитали також інформацію працівники МЧС, в випадку чого вот так, вот так. Наразі поліція відкрила кримінальне провадження за двома статтями: порушення вимог пожежної безпеки та службова недбалість. Слідство триває. З Луганської області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Ігор Щепет, телеканал Інтер. У гірських районах Прикарпаття, Закарпаття, Буковини та Львівщини тимчасово припинили рух великогабаритного транспорту через погіршення погодних умов. Про це повідомили в ДСНС. У гірській місцевості синоптики прогнозують сильний мокрий сніг, хуртовини, наліпання мокрого снігу та ожеледицю. Сотні машин, кілометрові черги. На польсько-українському кордоні тисячі українців намагаються потрапити на батьківщину. Така ситуація напередодні католицького Різдва прикордонників не дивує. Деталі з'ясовувала Христина Гашенко. Пункт пропуску шагині медика. На в'їзді до України сотні вантажівок та легковиків. Відео кілометрових черг люди викладають в інтернет. Ну ось так простояли ми 12 годин на кордоні. І продовжуємо стояти. Машини в два ряди. У чергах переважно українці. У європейців наразі вихідні. Вони готуються святкувати католицьке Різдво. Також кілометрові черги на пункті пропуску Краковець-Корчова. Щоб потрапити в Україну, водіям доводиться чекати більше 10 годин. Українці, котрі перетнули кордон, кажуть, на польській землі навіть поїсти ніде купити. Щось робити треба, якісь умови. Ну, біотуалети є, але то мало якогось чаю попити, кави попити. Подекуди швидше вдається перетнути польсько-український кордон пасажирами з маленькими дітьми. Ми постояли години півтори-дві, але так як ми вже 2000 кілометрів майже проїхали, я дуже просила, що дитина просто вже не витримає такого. За останню добу пункт пропуску Краковець-Корчова перетнули більше 3000 вантажівок, легковиків та автобусів. Це майже на 2000 транспортних засобів більше, ніж зазвичай. Аби люди не затримувались з українського боку кордону, на зміну вивели додатково ще 7 інспекторів. По нормативам, документам, які є, це на одну особу до 2 хвилин максимум. Ми оформляємо в даний час до 30 секунд на одного громадянина. На транспортний засіб це до 1 хвилини. Чому шикуються черги з польського боку кордону, європейці не кажуть. Зараз досить багато людей у нас працюють. Ми намагаємося реагувати динамічно. Коли виникає потреба, кількість співробітників збільшуємо. 11 годин в черзі на польсько-українському пункті пропуску простояв Віктор Мадібровський. Тепер на українському боці йому потрібно оформити спеціальні документи, аби в країну заїхати на своїй автівці з іноземною реєстрацією. Зробили біометричний паспорт, у який все це вносить.
Я не знаю, навіщо мені кожен раз, коли пересікаю границю, заповняти ті бумажки. У митній службі обіцяють спростити оформлення документів для реєстрації автівок із іноземними номерами. Ми попрацюємо разом з Верховною Радою, Кабінетом міністрів над тим, аби до Великого дня, до наступних якби пікових навантажень, ми це питання або спростили, або якимось чином електронізували, або диджиталізували, як зараз прийнято говорити, для того, аби цей процес спростити. Щоб уникнути черг, урядовці також планують наступного року на західному кордоні добудувати та реконструювати 12 пунктів пропуску. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львівська область. Виплати заробітної плати медикам затримують на Прикарпатті. В деяких районах працівники лікарень не отримували її вже кілька місяців. У чому причина? Дізнаємось від наших кореспондентів. Із самого ранку в кабінеті медсестри Іванни Буній наплив пацієнтів. Жінка працює в Надвірнянській центральній районній лікарні вже 30 років. Попри солідний стаж, заробітна плата мінімальна – 4200. Втім, і її виплачують невчасно. Нам за жовтень виплатили під кінець листопада. Чоловік мій на даний час не працює, на роботі скоротили. І на отриманні у мене дитина-інвалід. Затримують зарплати і в Богородчанській центральній лікарні. Виживаємо як можемо, ну що зробити. Дуже скрутне становище в тих, якщо доїжджають. Заборгованість тут понад 4 мільйони гривень, звітують у профкомі. І це при тому, що в закладі протягом року жорстко економили. Скоротили 30 ліжкомісць та звільнили більше 70 фахівців. Були пенсіонери, які згодилися піти. Були, як кажуть, молоді люди, які не можуть сидіти на ту низьку таку зарплату, яку ще й так не виплачують. Кому було, знаєте, вигідно поїхати десь на сезон, на сезонні роботи в більшості там, в Польщу, в Чехію, в Італію, тоді брали працівники відпустки і їхали. Ми зекономили 4 мільйони 800. Найгірша ситуація із виплатами в гірських районах. В Косівському, наприклад, заробленого люди не отримували уже 3 місяці. На папері навіть коштів нема, за якими можемо нараховувати. Більшість закладів перетворили в комунальні некомерційні підприємства і якщо цей борг не буде погашений до 31 грудня, вони перейдуть уже не держава відповідає за ці борги, а саме підприємство. Загалом на зарплати медикам на початку року не вистачало більше чверті мільярда гривень. Значну частину коштів надали місцеві ради. На днях надійшли додаткові 26 мільйонів медичної субвенції із державного бюджету. Та все одно не вистачає більше 70 мільйонів. Сума непосильна для області. Наприклад, у нас в Косівському районі утворилися ОТГ, є центральна районна лікарня, є районна лікарня, яка є в Яблунівській ОТГ, яка є лікарня в Космачі і в Кутах. Розумієте? І медична субвенція не визначає, що на кожен заклад, визначається на одного жителя. До кінця року на Прикарпатті очікують ще на додаткові фінансові надходження із Києва. Та чи вистачить їх, щоб повністю розрахуватися із медиками, прогнозувати в ОДА не беруться. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Подарунки у вікна лікарняної палати. У такий незвичний спосіб вирішили привітати пацієнтів дитячих лікарень у Миколаєві. У костюми героїв улюблених казок вбралися альпіністи. Благодійну акцію власними силами та коштом організували небайдужі містяни. Усе бачили наші кореспонденти. Останні приготування і альпіністи починають спускатися з даху дитячої лікарні. Працівники будівельної фірми в дуже незвичній ролі – Діда Мороза. Вірьовки в'яжемо димоходом, після чого одягаємо страхові пояса, страхові системи спускової, потім одягаємо костюми Діда Мороза і спускаємося на вірьовках по етажам. Так, тут треба застігнути на пуговичках. Да. Вітають пацієнтів Миколаївської обласної лікарні 8 дідів Морозів та одна Снігуронька. У неї особлива місія. Ромчик, хто це? Мартиня. А ми зустрічай. Здрасте. Я тебе передаю большой привет. Ми все з тобою, Ромчик. В общем, желаю тебе скорейшого выздоровления. З діагнозом лейкоз Рома потрапив до лікарні тиждень тому. Десятикласник вже 4 роки займається спортивним туризмом. Однак зараз будь-які навантаження і навіть зустрічі з друзями хлопцеві заборонили. Дуже впечатлений, блін, прям класно. Ну ти радий її бачити? Звісно, рад. От так я можу побачити.
Кожен маленький пацієнт стаціонару отримав від улюблених казкових героїв подарунок. Медики кажуть, такі зустрічі не лише створюють у дітей святковий настрій, а й сприяють одужанню. Положительні емоції у нас постійно. Діло в тому, що у нас волонтери і клоуни, і всі займаються. Дітям це дуже потрібно. Це діти, це не взрослі діти, їм це приємно. Помимо лечения, это обязательно надо. И арт-терапия. Они рисуют с волонтерами, занимаются всем. Ініціатором дійства стало майбутнє подружжя. Однодумців шукали в соцмережах. Альпіністи та аніматори працювали на волонтерських засадах. Небайдужі підприємці забезпечили їх солодощами, настільними іграми та іграшками. Таким чином вдалося привітати майже 500 пацієнтів двох лікарень у Миколаєві. Марина Михайловська, Олексій Уменський, новини, телеканал «Інтер», Миколаїв. У Хабаровському краї Росії під час випробувань розбився найновіший винищувач Су-57. Пілот встиг катапультуватися. Серед причин аварії – несправність та помилка пілотування. Нагадаю, півроку тому російське Міноборони підписало контракт на поставку 76 винищувачів п'ятого покоління Су-57. Пізніше на серпневому авіасалоні МАКС-2019 у Жуківському найновішим літаком хвалився Володимир Путін перед президентом Туреччини Ердоганом. За задумом, цей Су-57 мав довести спроможність росіян виробляти новітню зброю. Гендиректора «Боїнг» Деніса Мюлленбурга відправили у відставку. Відповідне рішення ухвалила рада директорів компанії. Після двох авіатрощ літаків моделі «Боїнг 737 МАКС», у яких загинуло 346 людей, чиновника викликали на допит до Конгресу США. А розмови про те, що Мюлленбурга відправлять на пенсію після 35 років головування, точилися вже кілька місяців. Водночас «Боїнг 737 МАКС» минулого тижня концерн зняв з виробництва. Компанія так і не змогла домогтися від регуляторів дозволу на відновлення польотів. У Нідерландах закрили останню в країні електростанцію, що працювала на вугіллі, через викиди в атмосферу. Станція виробляла електроенергію впродовж 25 років, але після недавнього судового позову захисників природи в уряді вирішили зупинити підприємство. Власник станції, шведська компанія Vattenfall, отримає від уряду компенсацію у 52,5 мільйони євро, а колишнім працівникам допоможуть з пошуком нової роботи. На Галапагосах запровадили надзвичайний стан. Два дні тому поблизу острова Сан-Кристобаль затонула баржа з нафтопродуктами. Співробітники Національного парку намагаються завадити поширенню дизельного палива. На баржі було понад 2,5 тисячі літрів. На місці аварії встановили захисні бар'єри. Щоб зібрати нафтопродукти, застосовують абсорбенти. Ми не знаємо точно, скільки нафти потрапило у море. Ми не маємо права розслаблятися, це не просто якийсь дрібний інцидент, це дуже серйозно. Але водночас, завдяки нашим спільним та вчасним зусиллям, вдалося мінімізувати шкоду, що могла бути завдана довкіллю. Венецію затопило вже вдруге за останні два місяці. Напередодні рівень води знову сягнув майже 1,5 метри. Від початку року це вже п'ята масштабна повінь. Досі таке траплялося щонайбільше двічі на рік. За словами міського голови, загальний збиток від повеней становить близько мільярда євро. Сильно постраждали будинки, підприємства та історичні пам'ятки. В Австралії понад два місяці не вщухають масштабні лісові пожежі. Загасити полум'я заважає аномальна спека та сильний вітер. Пожежникам допомагають тисячі волонтерів. Вигоріло близько 5 мільйонів гектарів землі. Стихія забрала життя 9 людей. Раніше стало відомо, що вогонь повністю знищив місто Балморал, курорт за 120 кілометрів від Сіднея, відомий своїм пляжем та дорогою нерухомістю. Від пожежі неабияк потерпає австралійська фауна. Мешканці одного з тамтешніх національних парків потяглися на сільськогосподарські ферми. Вони вгамовують спрагу у штучних водоймах, призначених для домашніх тварин і птахів. В об'єктиви камер спостереження на фермах потрапляють різноманітні папуги, строкаті варани, кенгуру, єхидни та інші представники місцевої фауни. Записи власники ферм викладають у соціальні мережі.
Довгі черги біля поштових відділень і натовпи покупців у торгівельних центрах. У Німеччині передріздвяна метушня. Чим особливі цьогорічні приготування до свята та що даруватимуть німці одне одному на Різдво? Дізнаємось від Тетяни Логунової. Німці жартують, якщо біля поштових відділень довжелезні черги, можна й не зазирати у календар. Різдво наближається. Напередодні свята Deutsche Post виводить на зміни тисячі додаткових співробітників, щоб прийняти і видати мільйони посилок, пакетів і бандеролей з подарунками. Втім, з напливом клієнтів все одно не можуть впоратися. Хотів забрати пакет, але черга. Не маю часу у ній стояти. Прийду ще раз пізніше або вже завтра зранку. Так спокійно і розважливо реагують не усі. Мешканка Берліна Ірмгард постояла в черзі та свій подарунок друзям вирішила відправити вже після свят. Це завжди так, це жахливо і це нервує. І я не розумію, чому не можна якось вирішити цю проблему. Напередодні кожного Різдва одне й те саме. У поштовій службі розводять руками, мовляв, напередодні Різдва і так працюють і вдень, і вночі. Ми працюємо цілодобово. Починаємо о 8 ранку і закінчуємо о 7 ранку наступного дня. Година паузи і знову до праці, і вдень, і вночі. Тож на скарги клієнтів і критику у ЗМІ поштовики дуже ображаються. Коли людина живе роботою, горить на роботі, а потім ще й вислуховує обурливі відгуки, це ображає і злить. Ми не виняток, але знаємо, що добре виконуємо свою роботу. Понад норму у передріздвяну пору працюють і співробітники універмагів та торговельних центрів. Аби усі змогли придбати подарунки, крамниці відчиняють навіть у неділю. Для Німеччини це виняток. Уже маю подарунки для всіх. Сьогодні докупив останні, яких не вистачало під ялинкою. Соціологи вже з'ясували у німців, що ж вони даруватимуть одне одному на Різдво. Серед найпопулярніших цьогорічних презентів – книжки, солодощі та гаджети. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Новини Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Уперше за понад 200 років у Паризькому соборі Нотр-Дам не відбудеться різдвяна служба. Як французька столиця відзначатиме Різдво без однієї з найвизначніших архітектурних перлин. Дивіться в наступному сюжеті. Востаннє таке траплялося у далекому 1803 році. У соборі Паризької Богоматері у Парижі цьогоріч не відправлять жодної різдвяної меси. Адже храм ще з квітня на реконструкції. Головне різдвяне богослужіння уночі 25 грудня відбудеться у церкві Сен-Жермен-Ло-Серуа. Це середньовічний храм на Луверській площі. Для кожного вірянина Нотр-Дам – це символ надії. Через усю цю ситуацію Бог нібито промовляє для нас. Ми маємо бути терплячими. Давайте зачекаємо. Богородиця очікувала народження сина. Ми ждемо відродження собору. Різдвяні служби у Нотр-Дамі правилися без перерви протягом двох злишком століть. Відтак, для багатьох містян те, що храм на Різдво тимчасово недоступний, є порушенням давніх традицій. Принаймні, так вважають гості французької столиці. Дуже сумно, що люди не зможуть відвідати святкову месу тут. Тим більше, це такий шанований католицький архітектурний пам'ятник. Напевно, чимало сімей сповідують таку традицію – щороку ходити на різдвяні служби до собору Паризької Богоматері. Для них це буде нехтуванням сімейних звичаїв. Утім, самі парижани до цього питання ставляться філософськи. Кажуть, допоки умови дозволяють не зупиняти процес відбудови, її треба продовжувати. А на святе богослужіння можна піти і до іншого храму. Поки роботи з реконструкції ведуться в швидкому темпі і в хороших умовах, це не підходящий момент для відкриття Нотр-Даму. Я думаю, що люди знають про це і можуть поїхати до інших церков. Історично важливих та прекрасних храмів у Парижі є чимало. Пожежа в Нотр-Дамі сталася у квітні цього року. Згідно з планом президента Франції Еммануеля Макрона, собор мають повністю відновити протягом 5 років. На реконструкцію виділено 1 мільярд євро. Частина цієї суми – пожертви приватних осіб і компаній. У 2013 році собору Паризької Богоматері виповнилося 850 років. Він є однією з перлин готичної архітектури і внесений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Аліса Орлова, новини телеканал «Інтер». Подарунки з Лапландії. Санта-Клаус наповнив свій мішок подарунками і вирушив розвозити їх на санях, запряжених оленями. Свою подорож чарівник розпочав напередодні з резиденції на сопці Корватунтурі у фінській Лапландії. Відео відправлення Йолупуки транслювали в різних куточках світу. Вперше цю подію зафільмували у 60-х, а наживо транслюють з 1980 року.
Святкового настрою бажаю вам сьогодні. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40 і до зустрічі завтра на Інтері.